В день 24 липня з медичного закладу до Баштанського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що з території підприємства із опіками тіла були госпіталізовані двоє працівників. На місці події поліцейські з'ясували, що чоловіки здійснювали зварювальні роботи паливного баку автомобіля ДАФ. Не дотримавшись правил безпеки, допустили детонацію диспалива, яким був заповнений бак. Внаслідок вибуху обидва чоловіки отримали опіки та були госпіталізовані до реанімаційного відділення медичного закладу, де впродовж доби померли. Наразі слідчі проводять розслідування обставин події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.